Відповідно до подання фракції Європейської солідарності в Донецькій міській раді, подаємо кандидатуру на заступника міського голови територіальної громади Пастуха Івана Івановича. Є кілька з голови фракції Максима Михайловича, також членів фракції. Є відповідна заява Пастуха Івана Івановича про здачу згоди. Згоди бути висунений на дану посаду. Шановні колеги, шановний Іван Іванович, я попрошу також задати кілька слів. Фракція Європейської солідарності і Іван Іванович беруть на себе відповідальність і займатися сферою найбільш, напевно, такою важкою і, може, деколи невдячною. Як комунальна сфера, і та сфера, де працював Андрій Арестович. Відповідно, я сподіваюся, що Іван Іванович силу свого досвіду і життєвого, і на відповідних посадах, і на думку фракції, більшості депутатського корпусу, може достойно виконувати ті поставлені завдання і виконати всі доручення, які будуть жителі нашої громади, і буде мільйон. Іван Іванович, будь ласка, дайте послідок. Шановний голово, депутати, шановна громада, хотів би декілька слів сказати відносно себе, тому що вони всі мене знають, я людина нова у Раді. Прізвище моє Пастух Іван Іванович, я народився 27 липня 1967 року, житель уроженець Саватяш. Одружений, двоє дітей, дорослі живуть окремо. Щоб всі орієнтувалися, то є такий, що не можна. Значить, хотів би трошки розповісти про свою трудову діяльність. Значить, багато розказувати нема що, тому я працював спочатку 2 роки вчителем в школі, після цього 20 років працював в силових структурах, в органах внутрішніх справ на різних посадах. Як правило, це керівні посади не буду перелічувати. Після звільнення з органів працював 5 років керівником, скажімо так, Липського кліпозаводу, але в ФОП був окремо. Зараз я також підприємець, займаюся різними родами торгівлі і якраз на теренах Олеччини. Що стосується фракції Європейської солідарності, висунули мене там кандидатом на посаду міського голови. Я дав згоду. Значить, розумію, що посада, всі ми тут обговорюємо, і Андрій Арестович говорив, що посада складна, посада така, що потребує сили засобів. Поки що дякувати Богу, в мене є можливості, сили засоби, і я готовий до виконання цих обов'язків. Звичайно, в мене нема рожевих окулярів. Я розумію, що це робота інша, можливо, десь в якійсь мірі неблагодатна. Але думаю, що я буду для цього прикладати всі можливості, щоб я справився. Значить, обіцяю депутатському корпусу громади, як тільки я буду затверджений, я постараюся швидко розібрати в цих питаннях і найближчі пленарні засідання, довести план заходів. Як можна сказати, вихід з цієї ситуації, звичайно, багато мільйонів борги, зараз зима, утеплення, це не буде так просто, але я думаю, що якщо ми всі разом будемо це робити спільно, я думаю, що ми дійдемо до якогось консенсу. Повірте мені, я швидко вчуся і думаю, що все буде добре. Дякую за довіру. Дякую, Іван Іванович. Запитання, Юрій. Ось запитання. Шановний пане голово, шановні колеги, шановні присутні. Звичайно, наша фракція Європейської солідарності розуміла питання відповідальності за одну з найскладніших ділянок роботи нашої територіальної громади. І не випадково, звичайно, вчора виникало питання про те, що це фахові люди, політичні рішення. Ну, знаємо в історії дуже багато є випадків, коли, скажімо,
не фахівці стають, займають державні посади і досягають великих успіхів. Бо на цій посаді не бути там спеціалістом в воді чи в електриці, а це посада, яка вміє, перше, визначати стратегічні напрями, по-друге, вміти розвивати людей, де їх досягнути. Тобто це головне цього. Ну і ми так проголошуємо, Іван Іванович є заслужив, як сказав Іван Ярославович, виходячи з досвіду роботи по попередніх посадах, ми вважаємо, що дійсно ця людина зможе десь по можливості реалізувати. Ми беремо на себе політичну відповідальність за його діяльність і на себе відповідальність. Через те прошу підтримати, надіюсь на те, що дійсно на найближчий час ми бачимо план якісь заходів, результати і будемо повністю підтримувати. Дякую. Дякую, Юрій Олександрович. Дякую.